четвер. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові каратесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск. Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений! Розробники корейської брехні ПЕ повідомили, що гра отримає ще кілька оновлень, зокрема виправлення балансу, а також одне сюжетне доповнення. Крім того, компанія вже планує другу частину. Я радий. Тільки ми її не пройдемо. 19 хвилин нового ігроладу The Invincible показували на каналі IGN. Гра виглядає доволі цікаво, а до того ще й матиме офіційну українську локалізацію. Базовано. В Аргентині та Туреччині раптово в два рази підскочили ціни на Game Pass. Тож всі, хто економив, закликаю переходити на український регіон, ціни в якому лишаються незмінними – 190 гривень за місяць підписки. Якщо ви, звісно, сидите з ПК, бо на консолях українського регіону не видно і не чути. Це є жах. Підписникам PS Plus цього місяця роздадуть три гри. Дві з яких такі-сякі, а третя то легендарна друга мафія. Ну, точніше, графічно покращена її версія. Хоча інколи здається, що оригінал був кращим. Коли здається, то треба що робити? Нове оновлення Gran Turismo 7 додає до гри кілька нових авто, а також режим сплітскрін на максимум 4 гравців локального мультиплеєру. Fun Software випустили на ПК Bloodborne Kart. Ага, це демейк гри в стилі PS1 та ще й з режимом типу перегонів Маріо. Якась психічно нездорова маячня. Всі, хто попередньо придбав Call of Duty Modern Warfare 3, отримують ранній доступ до сюжетного режиму за тиждень до релізу. Тобто, починаючи з 2 листопада. Ну що ж, це офіційно. Сьогодні буде божевілля. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Тож, в п'ятницю на котру? На 6.